Ну, на Travel System то розв'язання на всі подружжі до 4 лат. Вузик, гондола з функцією фотеля, фотелик для новородка і фотелик до 4 лат. Гондолу можна монтувати на базі Isofix. Ма вкладки новородкову, як фотеліку і стандартовий матерац. На тому самому базі можна монтувати фотелик Pippa System Next. Тури важить тільки 2,8 кг. Або Ara System Next, тури важить 3,9 кг, то є один з найлегших фотеліків з функцією розкладання. А потім, люб навіть, замість новородкових фотеліків можна замонтувати Nuna Todal System Next. От 40 до 105 см. Маєш питання? Напиш, задзвонь або леч до Давідам.